3 лютого вже в 10-те гостинно відкриються двері міжнародного фестивалю «Мистецькі барви». Місце проведення залишається тим же – наше невелике місто Прилуки. Цей факт є особливо приємним. Українська провінція загалом не готова до таких фестивалів і їх належного проведення. Прилуки є винятком. Незмінний директор фестивалю Олександр Дубовик під час організації цьогорічних ювілейних мистецьких барв неодноразово натрапляв на труднощі, але про них говорити не хоче. Руки не опустилися ні в нього, ні в його команди. Творити мистецтво, обмінюватися досвідом та переконливо доводити, що мистецтво спроможне поєднати різні народи та мови, приїдуть близько 800 учасників з України, Білорусі, Росії, Китаю та Польщі. Віковий діапазон від 7 до 35 років. Цьогоріч журі фестивалю вперше набуде статусу міжнародного. У його складі будуть не лише українці, а й білоруси та росіяни. Офіційне відкриття фестивалю відбудеться 3 лютого у приміщенні Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу. Тут протягом 3 днів виборюватимуть право зватися кращими у всіх вікових номінаціях учасники фестивалю. Хто здобуде пальму першості, стане відомо 6 лютого. У міському будинку культури о 14-й годині розпочнеться гала-концерт переможців фестивалю та нагородження.